Україна йде в Європу. З 1 листопада тимчасово вступила в дію угода про асоціацію з ЄС. У її розділах зазначені політичні та економічні засади, а також і цілком практичні речі, зокрема захист прав споживачів. Йому європейці приділяють особливу увагу. І справді цей додаток передбачає посилення ефективності тих інструментів правових, які існують в сфері захисту прав споживачів. Тому що досить часто в Україні та аналогічні інструменти існують на рівні законодавства, але не дуже ефективно використовуються. В даному випадку йде мова про приведення як норм, так і конкретно щоденної практики відповідність до європейських вимог. Фахівці кажуть, це буде нелегко, адже останні 3 місяці в Україні захистом прав споживачів ніхто не займається. Уряд ввів мораторій на перевірки підприємців до кінця року, а от звернень до інспекції від громадян не поменшало. Доводиться займатись відписками. Якщо взяти статистику минулого року, коли ми працювали, не було мораторію на перевірки, відсоток повернення коштів, а також задоволення вимог громадян, згідно заяв, 82-85. На даний час майже нулі. Звернулося 156 громадян, які ми і не відмовили, але, як кажуть, і не допомогли. Відсутній наразі і контроль за цінами. Відповідний орган ліквідували. Його ж функції передали на інспекцію із захисту прав споживачів. Але закон, що регламентує її повноваження, в дію не вступив. Якщо посчитати, є ціна виробника, от і вже є декларація, і по декларації можна посчитати, наскільки відсотків збільшено ціну на якусь продукцію. Це може посчитати тільки фахівець. На даний час фахівець не може посчитати. На свій страх і ризик захистом прав споживачів наразі займаються лише громадські організації, адже мораторій стосується усіх контролюючих органів, окрім фіскальної служби. Тож покупцям тепер слід або сподіватись на добросовісність підприємців, або ж на власну пильність. Заборона стосувалася не тільки Держспоживінспекції, як органа, який начебто мав би захищати споживачів, а й санітарно-епідеміологічної служби, ветеринарної служби. Всі ці правозахисні, так в певному сенсі, організації, які мають стосунок до забезпечення прав споживачів на якість харчової продукції, вони також позбавлені права перевіряти підприємців. І сьогодні що вам продають? Що написано на обгорці, що ви знайдете всередині, це питання тільки до свідомості виробника. Чи він дорожить власним ім'ям або бізнесом, або він хоче заробити кошти. Тим часом в Кабміні запевняють, працюють над імплементацією угоди про асоціацію, не покладаючи рук, і каратимуть тих, хто блокуватиме рух до Європи. Дехто дуже себе комфортно почуває в рамках тієї системи, яка була створена за декілька останніх років. Усвідомили, очевидно, війшовши в нові кабінети, що ця система може працювати на них. Тому нам доводиться навіть це ламати. Тому я думаю, що тут нам доведеться багато працювати. Нагадаємо, сьогодні в дії 6 розділів угоди про асоціацію з ЄС. Той, що стосується зони вільної торгівлі, відклали до початку 2016 року. На цей час Євросоюз зберіг для України односторонні торговельні пільги. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».